Звертаюсь до першого національного українського конгресу. Мене звуть Ростислав Шапошніков, я український журналіст. Із 2015 року я проживаю на території Сполучених Штатів Америки. Знаходжусь я тут по причині того, що уряд України переслідує мене за мою громадську діяльність. Я вважаю, що уряд України і, зокрема, Міністерство внутрішніх справ України є злочинною організацією. І ось за яких підстав. У 2008 році я створив проект «Дорожній контроль», мета якого була фіксація порушень закону з боку працівників міліції та захист прав водіїв. На той час головою МВС України був Юрій Луценко, нинішній генеральний прокурор України. Мотивом для створення моєї організації на той час був високий рівень хабарництва та порушення закону з боку працівників ДАІ. За час моєї роботи, роботи проекту та моїх колег нам вдалося досягти значного успіху в плані боротьби з порушенням закону з боку працівників міліції. Але на даний час, на 2018 рік, я бачу, що ситуація в Україні з працівниками нової поліції навіть гірша, ніж була 10 років тому назад. Працюючи в Україні, переважно весь час я займався викриттям корупційних схем керівництва ДАІ та МВС. Нагадаю, що на той час керівником ДАІ міста Києва був Анатолій Сіренко, його заступником Олександр Яршов, а головою УВС міста Києва був Віталій Ярема. В 2010 році до влади прийшов Янукович, який призначив головою МВС спочатку Могильова, а потім і Захарченка. Звісно, ці міністри вже призначали своїх людей на керівні посади в регіонах України та в різних управлінь. Але рівень хабарництва та порушень закону з боку ДАІ та працівників міліції не зменшився, оскільки фактично та стара корумпована система залишилась та ж сама. І виконавці, рядові працівники міліції залишилися ті ж самі. А керівництво МВС, як і попереднє, за часів Луценко вимагало від своїх працівників приносити хабарі, приносити гроші, які вони відбирали від населення України. На той час, вже через декілька років роботи мого проєкту, в мене вже був прямий конфлікт з керівництвом МВС та департаменту ДАІ міста Києва. Звісно, вже ми один одного знали, ми зустрічалися на телеефірах, і між нами була, ну, можу так сказати, ненависть, да? Тобто дуже погані стосунки. Спочатку мені погрожували, потім, бачачи, що я не зупиняюся, пропонували співпрацю, мені казали, що навіщо тобі ця боротьба, давай будемо співпрацювати, ти будеш ходити з нами, показувати, які ми гарні. Але я постійно відмовлявся, оскільки не хотів мати будь-яких стосунків з міліцією України. І ось після чергових переможних судів, коли я вигравав суди в МВС України, працівників міліції, працівників Кобри, після чергових моїх статей щодо корупційних дій в МВС України, 24 березня 2012 року біля мого будинку мене схопили нападники, затягнули в джип, де побили, відвезли до лісу, де били ногами, і в результаті мене покинули в лісопосадці в тому стані, який ви зараз, бачите на екрані. Тобто отак міліція України, МВС України відповіла мені на мої абсолютно законні дії щодо боротьби зі свавіллям, щодо захисту прав водіїв. Тобто я на своєму обличчі, на своєму тілі відчув дію законів в лапках зі сторони МВС України. Керівником департаменту карного розшуку МВС України на той час був Василь Паскал. Тобто це його була безпосередня задача розкрити даний злочин, знайти нападників. Даний злочин був на контролі міністра. Це був дуже резонансний випадок, і про це писали, показували багато телеканалів, різних засобів масової інформації. Але злочин не був розкритий і не розкритий по сьогоднішній день. За ці роки роботи проєкту «Дорожній контроль» я і мої колеги викрили тисячі фактів порушення закону з боку працівників міліції. Переважно в більшості випадків прокуратура України зовсім ніяк не реагувала на ці випадки. Перелічувати зараз я все це не буду, оскільки це буде займати тижні. Фактично всі люди, хто жив в Україні, знають, яке свавілля було з боку працівників міліції, тому перелічувати всі випадки, щоб доводити факти порушення закону з МВС, немає потреби, оскільки всі люди і так знають, що відбувалося. 21 листопада 2013 року я і мої колеги вийшли на Євромайдан. Ми розцінювали Євромайдан як можливість виступити проти діючого режиму Януковича, проти корупційної влади та домогтися
зміни ситуації. Тобто або ситуація зміниться, або ця влада повинна була піти. Але після того, як Янукович та його соратники перебігли до Росії, вони сховалися в Росії, я побачив, що в Україні до влади прийшла корупційна мафія, яка є фактично конкурентами влади Януковича, але не чим не краща, а навіть і гірша, ніж попередня влада в Україні. Яке було моє здивування, коли я побачив, що ті корупціонери, зокрема Анатолій Сіренко, був призначений Аваковим на посаду начальника департаменту ДАІ МВС України, а його колишній заступник Єршов став заступником начальника департаменту ДАІ. Згодом Віталій Єрема, колишній начальник УВС міста Києва, був призначений генеральним прокурором України. Тобто вся ця колишня попередня до Януковича корупційна влада була реставрована після Майдану, і вона знову зайняла свої позиції у владі. І ці люди були не взагалі не краще, а я повторююсь, навіть гірше, ніж попередня влада Януковича. Наприклад, та людина, яка була керівником департаменту карного розшуку МВС України, яка була замішана в переслідуванні активістів Євромайдану, Василь Паскал, був призначений заступником міністра МВС України Арсена Авакова. Тобто це і підтвердження того факту, що з самого початку Арсен Аваков почав підбирати навколо себе, призначати своїми заступниками колишніх злодіїв режиму Януковича. Та й взагалі злодіїв з лав МВС України, які в той чи інший час працювали в цій системі і були призначені знову Аваковим в цю систему. Або залишені на своїх посадах, які вони займали за часів Януковича. Для себе я тоді вирішив займатися люстрацією. Тобто я почав писати статті щодо тих працівників міліції, які залишилися з часів Януковича працювати вже в новій міліції після Майдану, а також писати про тих, хто служив до Януковича, був членом корупційного групування МВС та знову був поновлений на посадах вже Арсеном Аваковим та Петром Порошенко. Звісно, мої статті почали дратувати керівництво МВС, Генеральної прокуратури, того ж Єрему, оскільки вони вже стикалися зі мною в 2008-2009 році, коли я почав працювати над проектом «Дорожній контроль». Тобто ми вже були знайомі і зараз, знову після Майдану, ми зустрілися і вони знають, як я борюсь проти них, і я знаю, які вони є корупціонерами. Тому була дана команда відносно журналістів «Дорожнього контролю» розпочати нові переслідування, і фактично ті переслідування, що були при Януковичі, вони продовжились вже при новій владі після Майдану. В серпні 2014 року я поїхав як журналіст в Іловайськ знімати військову хроніку. Я багато про це розповідав, всі ви знаєте, що пліч-опліч з українськими солдатами я прийшов весь Іловайський котел. Тобто всі бої, які були в Іловайську, я був поруч з солдатами, я знімав на відео свою відеокамеру, що відбувалося, і я знав докази вторгнення армії Російської Федерації до України. Це, зокрема, російські танки, це російська зброя, ці російські полонені та російські солдати на бойових позиціях. Ви знаєте, що я потрапив в полон, але зміг сховати свої флешкарти та привезти їх до Києва. Але справа в тому, що на своїх відеозаписах я зафіксував не тільки злочини Росії відносно України, я також зафільмував злочини українського командування, яке намагалося врятувати свої шкури та завело наших українських солдат в оточення та кинуло на призволяще. Зокрема, я зафільмував злочинні дії комбата Дніпро-1 Юрія Берези. Це найближчий соратник Арсена Авакова. Згодом він став народним депутатом України. Це людина, пряма людина Арсена Авакова. Так ось, по приїзду в Київ владу України, Генеральну прокуратуру МВС України зовсім не цікавили ті відеозаписи, які я привез з Іловайська, оскільки на них були показані злочинні дії саме їх людей. Тобто командування, яке завело українських солдат до оточення і втекло, бросячи своїх солдат на призволяще. І приїхав вже, коли я вже приїхав в Україну до міста Києва, перше, що я побачив, це кримінальну справу відносно мене. Мене звинуватили в тому, що я нібито побив працівника ДАІ. Справа в тому, що буквально за місяць до Іловайську я був в місті Слов'янськ, коли Слов'янськ звільняли, я також знімав свій сюжет в цьому місті. Ось, повертаючись зі Слов'янська в Харківській області, я натрапив на
корумпованих працівників ДАІ, які стояли під кущами та ловили водів, здирали хабарі. Тобто півроку вже пройшло після Майдану, а ситуація ніяк не змінилася. Працівники ДАІ як раніше працювали, так вони і залишилися під кущами. Так ось, натрапивши на цих працівників ДАІ, я вирішив зняти на відеокамеру цей факт. І ось коли я почав знімати працівників ДАІ, даїшник вдарив кулаком по моїй відеокамері, намагаючись вибити цю камеру з рук. Я написав заяву про злочин до прокуратури, до МВС, але кримінальну справу порушили не відносно даїшника, а відносно мене. Мене і моїх колег звинуватили в хуліганстві, нібито ми намагалися побити працівників ДАІ. Це був не один факт нападу на журналістів з боку колишніх працівників міліції. Ви знаєте, що через півроку в лютому 2015 року в цій же Харківській області колишні працівники БЕРКу та нині працівники міліції Авакова, які вбивали та калічили учасників Євромайдану, вчинили напад на знімальну групу громадського телебачення. Вони їхали також знімати свій сюжет. Ці працівники, колишні працівники Беркуту, здійснили напад на журналістів громадського. Це був резонансний випадок, але всі ми бачили реакцію керівництва МВС. Вони почали захищати цих працівників та до будь-якої відповідальності вони їх не притягнули. І що характерно, радник міністра МВС Арсен Аваков Антон Геращенко навіть фотографувався з цими працівниками Беркуту, показував, які вони патріоти України, як вони захищають Україну. Але згодом стало відомо, що було здобуті докази, що ці працівники Беркуту були причасні до злочинів відносно Євромайдану, вони калічили людей. Тому, коли ці факти стали відомі, вони збігли, вони втекли, як і Янукович, до Росії. А будь-якої відповідальності за те, що керівництво МВС захищало цих працівників Беркута, звісно, не було. Як і не було відповідальності по відношенню до Антона Геращенка, який цих працівників Беркуту захищав. Наприклад, той же Василь Паскал, який був призначений Арсеном Аваковим, заступником міністра вже після Майдану, в серпні 2015 року він персонально керував провокаціями відносно акції протесту, яка відбувалася під стінами Верховної Ради. Всі ви знаєте цю акцію протесту, коли була вчинена провокація. Саме ці провокації організував Василь Паскал, наказуючи своїм працівникам міліції кидати піротехнічні засоби в натовп, провокуючи натовп, а потім звинувативши людей, що нібито вони напали на працівників міліції. Тобто ці старі методи, методи роботи при Януковичі, вони були повністю скопійовані вже на нову МВС після Майдану за головуванням Арсена Авакова, оскільки Арсен Аваков призначив своїми заступниками цих самих людей часів Януковича, які вже знали, як працювати, як робити провокації. Я тоді написав заяву до прокуратури відносно Паскала, але будь-якої реакції, звісно, я не отримав. Була дана відповідь, що Паскал діє в межах закону, те, що він наказував кидати піротехнічні засоби в натовп, це нормально і це, тобто так повинна працювати міліція. Можна сказати, що переважна більшість злодіїв за часів Януковича, які працювали в міліції, вони залишили свої посади та були фактично переведені вже в нову поліцію, реформовану поліцію. Всі ви знаєте, що на початку 2017 року силами ветеранів АТО, ветеранів війни проти російської агресії, була організована блокада торгівлі з ДНР. Тобто нинішня українська влада, Порошенко, Аваков, їх соратники продовжували вести торгівлю з терористами ДНР. Терористами, які вбивали і вбивають українських солдат. Вони ведуть з ними бізнес і не бачать нічого зазорного в цьому. Так ось ветерани АТО організували блокаду. І дуже яскравий випадок. Один із організаторів цієї блокади, Володимир Поросюк, народний депутат України, патріот України, він виїхав на позиції, де відбувалося це блокування, і на нього вчинили напад працівники поліції. На нього, зокрема, вчинив напад заступник начальника міста Краматорська, Краматорської поліції Андрій Друмов. Поросюк Володимир Зиновійович. Представте, хто ви такий. Я заступник начальника Краматорського відділу поліції. Покажу. Я старший вашої групи, цієї групи. Фамілія моя Друмов. Зовут Андрій Олександрович. А це хто? Заступник начальника Краматорського відділу. А чого ви на мене піднімаєте? Я на вас руку не піднімаю. Ви не маєте права перешкоджати пересувати? Вам ні. І всі решта вам ні. Ні. Ніхто не поїде. Поїде. Ніхто не поїде. Ніхто не поїде. Чого ти кричиш? Ви голос не повишайте на мене. Голос не повишайте. Будеш стріляти. Влізь. На землю, блядь.
Він наказав своїм підлеглим застосувати зброю, розігнати блокування, тобто відновити торгівлю з терористами ДНР. Так ось я провів розслідування і встановив, що цей Андрій Друмов за часів Януковича був керівником управління ДАІ міста Інакієва, тобто рідного міста Януковича. Тобто ви розумієте, в чому суть? Керівник ДАІ міста Інакієва за часів Януковича був призначений заступником начальника поліції міста Краматорська вже за часів Арсена Авакова після Майдану. І саме ця людина розблоковувала блокування торгівлі з терористами ДНР. Тобто який цинізм, що фактично людина, яка любить Росію, любить Януковича, любить ДНР, вона є працівником поліції України і вона бореться з патріотами України, які намагаються заблокувати торгівлю з терористами ДНР. Отакий от казус, але це яскравий приклад того, як колишні злодії вже стали новими поліцейськими. Ще один приклад. Всім відомий працівник Шевченківського управління поліції Вадим Гумен. За часів Януковича в 2012 році, якщо не помиляюся, він почав працювати в цьому управлінні. І він відомий тим, що постійно вчиняв напади на журналістів та активістів, які боролися з режимом Януковича. Вадим Гумен був зафіксований практично на всіх акціях протесту проти режиму Януковича. Він заарештовував, вчиняв напади на активістів, намагався припинити акції протесту, виривав у людей плакати проти Януковича, тобто захищав повністю режим Януковича. За часів Євромайдану, це ми фіксували на відеозапис, він разом з іншими працівниками Шевченківського управління міліції міста Києва слідкував за учасниками Євромайдану, яких згодом заарештовували, а багатьох просто викрадали та деяких навіть вбивали. Ви знаєте, вбивства людей викрадали на Євромайдані, потім вбивали. Так ось Вадик Гумен зі своїми підлеглими займався тим, що вислідковував тих активістів Євромайдану, до яких потім вчинялися такі методи боротьби влади з народом. Так ось, вже після приходу Арсена Авакова до влади, вже після Євромайдану, Вадим Гумен почав працювати вже працівником нової поліції, реформованої, його призначили. І зараз вже п'ятий рік після Майдану, і Вадим Гумен продовжує працювати працівником поліції. Тобто, незважаючи на всі ці факти його незаконних дій, він разом зі своїми колегами з Шевченківського управління продовжує протистояти народу України. Він фактично приймає участь на багатьох акціях протесту як працівник поліції та розганяє, застосовує силу незаконно до учасників акції протесту. Фактично виконує ту ж саму роботу, яку він виконував при Януковичу, але зараз він виконує цю роботу вже в інтересах Арсена Авакова та Петра Порошенка. І незважаючи на всі ці публікації, незважаючи на чисельні скарги, керівництво МВС не звільняє Вадика Гумена зі своєї посади, він продовжує працювати. Ще один приклад – Сергій Олійник. Сергій Олійник – це колишній слідчий Оболонського райуправління міліції міста Києва, який за часів Януковича працював та боровся з тими людьми, які воювали з режимом Януковича. Так ось, в період Євромайдану Сергій Олійник – це нинішній працівник патрульної поліції міста Києва, будучи слідчим Оболонського райуправління, він підписав підозру і клопотання щодо взяття під варту, кинув на 2 місяці в СІЗО активіста Автомайдану, якого побили працівники Беркуту під час Євромайдану. Всі ви знаєте, як працівники Беркуту трошили автомобілі Автомайдану, як катували активістів, і потім цих людей кидали за грати. Так ось, виконавцем цих фальсифікацій, саме слідчим, і працював Сергій Олійник в Оболонському райуправлінні і кинув за грати одного із активістів Автомайдану за те, що він боровся проти режиму Януковича. Вже після Майдану він присягнув на вірність Арсену Авакову, пройшов конкурс до лав нової патрульної поліції міста Києва та зайняв відповідну посаду. І всі ви знаєте, що у лютому 2016 року Сергій Олійник незаконно застосував табельну зброю та застрелив 17-річну дитину Михайла Медведєва, який не порушив жодного закону України та був вбитий
цим Сергієм Олійником, цим садистом, цим вбивцею, який працював на режим Януковича. І всі ви знаєте, як Арсен Аваков, Антон Геращенко та фактично все керівництво МВС та Національної поліції стало на захист Сергія Олійника, як вони ходили на суди, вчиняли тиск, як вони захищали його в засобах масової інформації, що це гарна, добра людина. І на даний момент ця людина продовжує працювати в поліції міста Києва, вона не понесла покарання за свій злочин і навіть не понесла покарання за фальсифікації за часів Євромайдану. Ще один приклад. В грудні 2016 року працівник патрульної міліції міста Києва Володимир Ковадло незаконно застосував силу до водія. Він його побив та незаконно заарештував. Суд визнав, що водій не порушив жодного закону, тобто не вчинив жодного порушення закону України. Проте прокуратура міста Києва, поліція міста Києва не притягнула Ковадла до відповідальності. Він продовжує працювати по сьогоднішній день, незважаючи, що суди неодноразово приймали рішення щодо фальсифікації з боку цього працівника поліції. Так ось я провів розслідування та встановив, що даний працівник поліції міста Києва, працівник нової патрульної реформованої поліції міста Києва, колишній працівник міліції за часів Януковича. Тобто ще один факт того, що колишні злочинці-міліціонери пройшли конкурс і стали новими патрульними поліцейськими. І саме ці люди, переважної більшості, вчинюють напади на людей, застосовують незаконну силу, б'ють, фальсифікують. І керівництво МВС, прокуратура взагалі жодним чином не реагує на ці факти. Ми зверталися письмово, і відповідь яка, що немає злочину, немає підстав для розслідування. Ось така от ситуація. Ще вам один приклад. Працівник нової патрульної поліції міста Чернівці пройшов конкурс, але колишня його посада – це був працівник ДАІ. Ну, працівник ДАІ, те, що багато працівників ДАІ стало новими поліцейськими – це не новина, але суть в тому, що коли він був працівником ДАІ, журналісти дорожнього контролю зафіксували, як він бере хабар за те, щоб відпустити водія, який перебував в стані алкогольного сп'яніння. Тобто працівник ДАІ відпускає водія в стані алкогольного сп'яніння за хабар, а потім проходить конкурс і стає працівником патрульної поліції міста Чернівці. Я вам дам, чтобы вы могли покушать, чтобы... Как оно, тоже не будет как красиво. Возьмите, покушайте. Спасибо. Ну так что, не думайте, что мы тут такие все. Я просто говорю, это детки по трубу будет делать. Я как пришел вообще в полицию, скажи. Почему? Мне просто интересно. Я пришел. Ну я вас просто знаю, что... Я вас все знаю, сдаю, просто вот интересно, как вы в полицию нову пришли. Дам, что все есть. Я вас зрозумів. А ще скажу, що можливо був чесним, попередним працівником, мені здається. Коли ці матеріали були офіційно передані в прокуратуру, в поліцію, тобто вони їх отримали, вони спочатку відкрили кримінальне провадження, а згодом вони його закрили, написавши, що інформація це не є підтвердженою, тобто відеозаписи, як цей працівник бере хабар, ну це не можна підтвердити, тому він і далі буде працювати працівником поліції міста Чернівці. Ну, те, що влада України робить з людей ідіотів, ми вже звикли, але в даному випадку ви бачите яскравий приклад, коли ну, всі бачать, що ця людина брала хабар, але вона приймається до лав нової патрульної поліції, і це сприймається нормально, і жодної реакції з боку держави немає. Ще один недавній приклад. В місті Києві, в центрі міста Києва, на Хрещатику, патрульний поліцейський міста Києва Вадим Габро по-звірячому нападає на подружжя, застосовує табельну зброю, розбиває машину, ну, веде себе як звір. Тобто я взагалі не бачив таких звірячих поведінки з боку працівників міліції та поліції. Ось от такий приклад я побачив вперше, щоб людина настільки по-звірячому нападала на водія. Очевидно, що працівник поліції порушив закон, але керівництво МВС України, керівництво поліції написало, що в діях працівника немає жодного порушення закону і тому немає підстав не те, щоб там притягувати до відповідальності, немає підстав взагалі якось реагувати. Тобто взагалі ноль реакції. І, звісно, його ніхто не звільнив, він продовжує працювати на своїй посаді. Так ось,
було встановлено, що даний працівник поліції міста Києва також працював колишнім міліціонером, був колишнім міліціонером за часів Януковича. Тобто, черговий раз підтверджуємо факт, що колишні міліціонери за часів Януковича приймаються на посади до нової поліції, вони таким чином так поводяться по відношенню до водіїв. І керівництво прокуратури, керівництво МВС захищає якихось працівників. Таких прикладів можна привести десятки і десятки, але я не буду займати вас час, оскільки, ну, взагалі всім вже зрозуміло, що МВС України під керівництвом Арсена Авакова є злочинною організацією. Вони добирають до своїх лав колишніх міліціонерів, беркутів, які по-звірячому поводилися по відношенню до народу України, і зараз вони виконують злочинні накази Арсена Авакова, і також аналогічно, як вони це робили раніше, по-звірячому поводяться до народу України. Всі ми бачимо, як ці працівники поліції розганяли акції протесту, розбивали голови дубинками, і це не Євромайдан, це не часи Януковича, це вже часи після Майдану, це вже часи Арсена Авакова і Петра Порошенка. Навіть ті працівники поліції, які раніше не працювали в міліції, вони також по-звірячому б'ють, калічать людей, оскільки відбір до лав нової поліції проводиться таким чином, що людина, яка стає поліцейським, вона не має жодних принципів, вона не має жодної поваги до права людини, вона не має жодних поваги до законів України, вона готова виконувати самі злочинні, самі цинічні накази Арсена Авакова щодо протистояння по відношенню до людей, які виступають проти влади. Тому ми бачимо, що зараз, в 2017, 16, 18 роках, ці працівники нової поліції, вони продовжують по-звірячому розганяти людей, бити дубинками і не нести жодної відповідальності, оскільки ми не бачимо в жодних випадках, щоб працівники нової поліції несли відповідальність за порушення закону. Повний захист з боку Арсена Авакова і відсутність будь-якої реакції з боку прокуратури, яку очолює Юрій Луценко. І ще один яскравий приклад, коли Арсен Аваков призначив Юрія Голубана, колишнього терориста ДНР, працівником Національної поліції України. Як вже казав, на початку 2017 року ветерани АТО організували блокаду торгівлі з терористами ДНР. Так ось, Юрій Голубан очолював спецпідрозділ щодо боротьби з цими блокадниками. Він намагався розблокувати, вчиняв напади. І Арсен Аваков запросив його, провів його до Верховної Ради. Він розповідав Верховній Раді, як він мужньо боровся з блокадниками, з ветеранами АТО, яким заважають керівництву держави торгувати з терористами ДНР. Він виступав в МВС України, отримав від Авакова орден за свої дії. І коли стала відома інформація, що Юрій Голубан служив у ДНР, реакція МВС України – це були погрози в бік тих, хто цю інформацію розповсюджував, та повний захист Юрія Голубана – це ніби такий патріот, це ніби така золота людина, але, ну, виникає питання, який може бути патріот України, якщо ця людина перебувала в лавах бойовиків, в лавах терористів ДНР, воювала проти України. Тобто Юрій Голубан на початку 2014 року був терористом ДНР, а потім він перейшов, ну, можливо, йому запропонували гроші або якусь вигідну посаду, він перейшов до Арсена Авакова і почав вже воювати з ветеранами АТО, з атовцями, вже на боці в лавах працівників поліції України. Ну, це як назвати? Я вважаю, що це державна зрада, коли вище керівництво держави фактично призначає на вищі керівні посади в поліцію України терористів. І ці терористи борються з тими, хто заважає цій владі торгувати з терористами ДНР. І це вже встановлений факт. І на даний час ніяких санкцій, ніяких кримінальних проваджень немає. Юрій Голубан продовжує працювати в лавах Національної поліції України. Він присягнув на вірність Арсену Авакову, Петру Порошенку, і вони його використовують в своїх цілях щодо боротьби з тими, хто
не погоджуються з нинішньою політикою державних наших державних діячів Арсена Авакова та Петра Порошенка. Тобто вже ніхто нікого нічого не скриває. Терористи ДНР вже в лавах поліції України, вони борються, вони воюють проти народу України, вони захищаються керівництвом МВС України, керівництвом держави Петром Порошенком, Арсеном Аваковим. І все всім зрозуміло. Звісно, що я можу годинами розповідати про факти, про злочинні факти з боку МВС України, про їх злочинну діяльність по відношенню до народу України, але переважна більшість цих фактів вже і так відома суспільству, і всім зрозуміло, що на даний час МВС України є злочинною організацією, злочинним угрупуванням, яке веде війну проти власного народу. Головна ціль нинішньої влади, керівництва МВС – це власне збагачення. Тобто збагачення любою ціною. Вони підуть на все, щоб зберегти свою владу, а владу як інструмент власного збагачення. Тому я вважаю і я закликаю визнати керівництво МВС, взагалі всю структуру МВС та Національну поліцію України злочинними організаціями та домагатися того, щоб ці злочинці в лавах поліції МВС України понесли покарання згідно вироку народу України.